пройшли від початку інститутського. 23 февраля 14 року Харкова. До самого кінця до метро Хрещатик, там де вихід на варіг. Я ніколи не бачив і не міг уявити, що без зброї можна озброєних гнати вперед. І вони це зробили. І вічна їм слава. А ще я хочу сказати одне. Я не міг розуміти, чому, коли зараз в нашій армії на озброєні оці 5,45, вони били по нас 7,62, старовинні, 74-го року виробу. Тому що вони не могли уявити, розумієте, оці так звані правоохоронці, вони справді не могли уявити, що люди можуть йти в атаки без бронежилетів. Тому всі хлопці загинули від ран в голову або в шию. Тому що теж вони боялися, що навіть 7,62 не проб'є. Оце правда. На жаль. Декілька слов скаже наш побратим зі свободи. Дякуємо! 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 Слава Україні! Героям слава!